Загальні втрати противника з 24 лютого по 26 квітня орієнтовно склали. Особового складу близько 22 100 осіб, танків 918, бойових броньованих машин 2308, артилерійських систем 416, РСЗВ 149, засоби ППО 69, літаків, 184, гелікоптерів 154. Автомобільної техніки 1643, кораблі та катери 8, цистерн з ПММ- 76, МПЛА оперативно-тактичного рівня 205, спеціальна техніка 31, пускові установки ОТРК ТРК 4. Дані уточнюються. Разом переможемо. Слава Україні!